Слава нації, з вами Дмитро Каланча. Якщо пам'ятаєте, був у мене сюжет з приводу чудової роботи Верховинського ТЦК, колишній військкомат. Як п'яні працівники ТЦК розбили майже новий автомобіль Mitsubishi Outlander, нагадаю, куплений на наші пожертви. Коли ми скидаємося по 10-20 гривень, щоб хлопці на передовій мали змогу пересуватися, мали авто, були забезпечені. А ці уроди ТЦК, працівники ТЦК, добивають ці автомобілі в тилу. Розбивають, добивають. Ну а що їм? Ну, все добре, зарплата гарна, все хорошо. Дивіться, нагадаю вам, про що мова. Це момент, коли вже з річки витягують цей автомобіль, який вони розбили. А це фото цього автомобіля вже на евакуаторі. А це далі до вашої уваги відео з того мосту. Нагадаю, це Івано-Франківська область, Верховинський район, поблизу селища Тикача, річка Білий Черемош. Це міст, де вони вилетіли. Ну, там ви придивіться, що там навіть нема де вписатися в поворот, щоб так їхати, щоб вилітати. Ну, алкоголь робить дива. І там, ну, досить велика висота, десь біля 10 метрів. І як вони там вижили, невідомо. Ну, це ще все впереді буде. І дивіться відео, я вам прокоментую далі. Так, з вами Дмитро Каланча. Трошки у нас сьогодні підхромала погода. Це ми знаходимося на тому чудовому мості, де вилетів Mitsubishi Outlander з працівниками ТЦК. Ось, зараз ми будемо виясняти, що тут відбулося. Я вам переключу, щоб ви бачили мостик. Так, ось цей чудовий мостик. Тут, бачите, навіть до мого приїзду ніхто не заробив це перило. Взагалі ніякої поваги до мене, бачите? Взагалі. А тепер дивіться, яка тут висота. Тут десь, ну, блін, тут страшно підійти, бо тут такий міст стрьомний, як і все в нашій державі. Ну, тут люди добрі, десь, ну, є метрів, напевно, більше 10, тобто тут вижити неможливо було. Це я вам показую, що вони тут вилітали, бо потім поліція скаже, що цього всього тут не було. Ось, бачите? Ось. Тут піднімали цю машину. Ось я вам покажу, що. Ось тут, о, де воно все було. Це мостик, звісно, отпадненький. Ось тут, о, от перило, бачите, там вдалині, я не знаю, чи вам видно, я вам приближу. Ось перило, бачите? Звідси. Це от працівники ТЦК, чи роти охорони військомату, чи як воно називається? ТРО. Гроблять ті машини, які їм ми купляємо за наші кошти. Ось тут все воно вилітало. Цей мостик, звісно, стрьомний до кабздіца. І тепер декілька слів про цей чудовий міст. Мій колега Іван Гайфер робив сюжет з приводу цього моста. По нашій інсайдерській інформації, на будівництво цього моста виділено десь мільйон, півтора мільйона гривень. А тепер я вам переключу, щоб ви бачили, яке. Ось. Тут цей міст пропоную назвати імені голови Білоберізької ОТГ. Чекайте, тут фіска сиде, бо тут стрьом такий, що просто стрьом. О, чудо-мостик. О, наша дошечка кудись їде. Ось, тут це на ремонт цього моста, слів наших інсайдерів, виділено мільйон чи півтора мільйона гривень. Ось. Це все гнила дошка, яка розсипається. Ну, ви самі бачите, як воно все зроблено. І
Пропоную цей міст назвати імені голови Білоберізької ОТГ. Бо вони тут з заступником фотографувалися. На самому ділі це гниляк, який розсипається. І толку немає ніякого. І повний фініш, повний фініто ля комедія. Ось. Тут у нас військові чергують, чи хто це чергує, невідомо. О, поліція є. Підійдемо до поліції, зайдемо. Зайдемо пару слів. Спитаємо. Що вони тут роблять? Що це за машина тут вилітала, розбилася? Слава Україні! Каланча Дмитро Дмитрович, журналіст, можете ознайомитися. Патрульна поліція, капітан поліції Курча. Ви зайняті, так? Я зачекаю пару слів, хочу з вами переговорити. Я розумію. Тут було ДТП. Розбився автомобіль Mitsubishi Outlander. Є фото, можу показати. Де перебували п'яні військові за кермом. Ви щось нам можете прокоментувати з цього приводу? Чи то франківська сторона оформляла то ДТП? З даного приводу я вам нічого не можу прокоментувати. Показати, як Фіскас витягує машину на відео? Та не бачили в Фейсбуці. Да? Ну, розбитий автомобіль, який загрузили на евакуатор. Так. То франківське оформляли то ДТП? Франківське. А ви путали Вижниця, так? Ні, ми теж франківські. Ви теж франківські? Верховинське. Верховина оформляла? Відділення поліції. Добренько. Все, гарного дня, гарної служби. Чекайте. Значить, зараз по порядку, що відбулося. П'яні працівники Верховинського ТЦК або роту охорони, або невідомо хто вони, ну це ще ми будемо виясняти, розігналися і вилетіли з моста на автомобілі Mitsubishi Outlander. У попередньому відео я казав, що це автомобіль Lexus, для того, щоб правоохоронні органи мені щось заперечили, подали на мене в суд, щось доказували мені. Но з боку влади, з боку правоохоронних органів – ноль. Таке враження, що цього ДТП не було. Все шито-крито. Не на одні мої журналістські запити не надана відповідь. Ну нічого, ми будемо продовжувати розслідування. Ми вияснимо, що це за люди були в тому автомобілі. Нагадую, що там були. В автомобілі Овсієнко Артур, 82-го року народження, та Бугайов Олександр, 77-го року народження. Дорогі верховинські мусора, від мене вам це не вийде скрити, повірте мені. І ваша злочинна незаконна діяльність рано чи пізно вся вспливе. Ми вияснимо, що це за люди, на яких вони посадах, куди вони прикомандировані і що взагалі вони там робили. Буде глядачам дуже цікаво. Дорогі глядачі, спостерігайте. Як я сказав раніше, все шито-крито, цього ДТП якоби не було, нічого не було. Нагадаю вам, дорогі глядачі, що ці уроди розбили автомобіль, який ми купили на свої пожертви. Ці уроди з ТЦК, з колишніх військкомат, сидять тут в тилу, п'ють, бухають, займаються браконьєрством, всякими хабарними справами, всякими стягненнями і так далі. Цей час, як наші діти воюють на передовій. Так що той, хто на передовій, мої підписники, зверніть увагу на те, що тут відбувається. Як тут жирує Верховинський ТЦК, які тут б'ються автомобілі, що тут взагалі відбувається. І декілька слів з приводу того блокпоста на тому мосту, там на тій річці, не знаю, як то правильно сказати. Слів наших інсайдерів, підкреслюю, слів наших інсайдерів, до речі, хлопці, які на передовій, слухайте також. Там збираються гроші на все. На грибників, зафенів по 2 гривні, на ЗСУ. То просто не блоспост, а якісь одні там побори. Бо неодноразово до мене зверталися, неодноразово була інсайдерська інформація, що там збирають зафенів, з людей, які їдуть вафени збирати, з грибників і так далі. І взагалі-то якийсь незрозумілий блокпост з незрозумілими клоунами у формі. І взагалі, що вам хочу сказати? Ця вся нечисть правоохоронних органів, ці всі уроди, що в нас зараз при владі, вони нас довели до того, що ми зараз маємо, до того, що зараз у нас відбувається, до того, що ми зараз маємо війну. Ці всі уроди обкрадали і ослаблювали нашу країну роками. І з-за того москаль на нас напав.
Із-за того, що у нас країна була ослаблена, із-за корупції, із-за цих уродів. І ці уроди далі в тилу. Подивіться, дорогі глядачі, що вони роблять? Які вони б'ють автомобілі і взагалі що відбувається, як вони одягнені і так далі. Вони з повному мундуруванні, з повним забезпеченням тут в тилу шибають з людей гроші, створюють різні корупційні схеми і невідомо чим займаються. Максимальний репост. Зробимо цю всю нечисть відомою, щоб це люди знали. Це розслідування я буду продовжувати. Я піду у Верховенську мусарню, я піду в ТЦК. Я це все доб'ю до кінця. Ми узнаємо, хто там був, як там було і що так було. Бо скривають це все дуже. Мабуть, в цьому автомобілі були дуже відомі люди. Ну нічого, ми все узнаємо. Підписуйтесь на мій канал Тетяна Каланча. Є також запасний канал Дмитро Каланча. Ще створена одна група у Фейсбуці Каланча Інфо. Також туди підписуйтесь, бо група КПК Буковина, напевно, скоро буде заблокована. Є телеграм-канали Каланча Інфо, Каланча Інфо 1 і Каланча Інфо 2. Підписуйтесь, будемо це все розкручувати, будемо цю всю наволоч робити відомою, бо всюди блокують. Слава Україні, разом до перемоги. Прорвемося.